Фонді імені Маршала у Вашингтоні у п'ятницю відбулася конференція, присвячена Україні. Експерти обговорювали, які наслідки ситуація, що склалася, матиме для самої України, для Росії та Європи. Докладніше у матеріалі Олександра Яневського. Анексія Криму Росією та її підривна діяльність на Східній та Південній Україні мають прямий вплив на курс Європи та інтеграцію країн Європи, вважає Аліна Інаєва з Black Sea Trust і додає, це міняє сприйняття та перспективи демократичного курсу Європи та на безпеку Європи. Те, що сталося між Україною та Росією, пришвидшило курс європейської інтеграції в таких країнах, як Молдова та Грузія. Однак є велика проблема. У цих країнах частина населення не сприймає європейську інтеграцію. Цим може скористатися Росія на свою користь. З нею погодилась професор Джорджтаунського університету Енджела Стенд. Це не лише дестабілізація України в цілому. Путін кинув виклик домовленостям, укладеним після холодної війни. Дії Росії не закінчуються Україною. Розірвання Будапештського меморандуму несе загрозу іншим країнам-сусідам Росії та всьому Чорноморському регіону. Криза продемонструвала внутрішню слабкість багатьох країн Європи та Туреччини. What is the balance here? Туреччина намагається балансувати. В чому полягає баланс? З одного боку, це визнання територіальної цілісності України, а з іншого – тісні економічні стосунки з Росією. Залежність Туреччини від російського газу складає 60%. Експерти відзначили, що розмови всередині ЄС щодо диверсифікації постачання енергоресурсів були давно. Але реально ніхто не працював над вирішенням цього складного питання. Ми знали, що не добре мати таку залежність від російського газу та нафти. Деякі країни Європи залежать на 100% від цих поставок. ЄС не має спільної політики в енергетичному питанні. Немає спільної думки щодо санкцій всередині країн-членів Євросоюзу. Так, німецький бізнес виступає за жорсткіші санкції проти Росії. І у той самий час французький – ні. Франція має підписану угоду з Росією щодо постачання кораблів «Містраль». Андерс Аслунд, експерт Інституту міжнародної економіки, відзначив, що введені проти Росії санкції вже діють. Економіка Росії падає. Це означає, що західні санкції мають величезний вплив. Путін загрався. Він себе переоцінює. Російський ВВП становить менше 3% від світового та лише 6% від ВВП країн-членів НАТО. Найкраще, чого може очікувати російська економіка, це стагнація. Аслунд високо оцінив дії українського уряду у сфері економіки. Жоден попередній уряд не мав таких успіхів. Економіка України впала на 1% замість прогнозованих 5. За його словами, українська економіка лише зростатиме. Одна з причин росту – відсутність при владі Януковича, який крав 5% від ВВП. Олександр Яневський, «Голос Америки».